виносить якийсь унітаз, ставить і ждать, коли підійдуть на нього. Вже не улипнеться в нас. Ми порозставляли зразу всю групу, кожен знав, що де, потім зривається туалет з тротилом. За Україну. Це, до речі, Брогдацик. Він вчора у нього зав'язався ближній бій зі стрілкотньою. Зараз є така штука, що це війна артилерії, а людина безпосередньо брала участь в стрілкотні. 3 місяці до того, щоб ви розуміли, 6 росіян хотіли вкрасти село туалет і занести на позиції. Ну вони так і не донесли, їх там розстріляли, а туалет так і остався. Ведь вони воняють нахуй. Вже не улибнеться нахуй. Мамка по зубах хую знає. Ну і ми вирішили замінірувати його. Кинули туди 600 грам тротила на дистанційному управлінні через батарейку. Почули, що група готова засідку на нас, і задача їхня була поставлена на те, щоб взяти якомога більше з нашої позиції в полон. Ну ми давай всі на чеку. Тут у нас у мене Джо, гранатомётчик. Біноклем продивлявся, каже, бачу тіло в цьому, в масхалаті. Ми туди дивиться, нема нічого. Він далі наблюдав, бачу ще двоїх, типу. Піднімає голову, як дятел, туди-сюди, фух, і заховався. Кажу, єсть там. Фух, ми порозставляли зразу всю групу, кожен знав, що де, гранатомічки на той сектор, наблюдателі туди, пулемітчик, примерно порозкидали по секторам. Я сказав, де я побачив, він де побачив. Команда на бій буде, зривається чека, взривається граната, потім взривається туалет з тротилом, і потім кожен по своїм скітарам працює. Я зриваю гранату, підривається, потім сразу вже в течение там, 2-3 секунд взриває тротил, ну, осколки, все летить, і починаємо працювати пулеметами, стрілкотньою. Готово. Пожалуйста, передаю. Вечер готовый. Там увидишь, такое окно будет. За Украину. Огонь, огонь! Чуємо по рації, що вони починають отягувати своїх 300-х, 200-х. Бой вівся десь примерно 1.5 години. По предварительним ітогам ми положили около 5 чоловік. Потому что, да, потому 200, что, да? Именно 200-х, да, потому что параллельно стоял человек, и он наблюдал, как эти типы в песочной форме оттягивали тела. А на углу посадки приезжала машина и забирала их. Ну, как мы зрозуміли, это были необычные ДНРовцы, потому что дуже было все злагоджено. И чтобы вы розуміли, вони наскільки професіонали були, що вони замаскирувалися під посадку, іменно так чітко, і вони як передвигалися, вони кожен шаг робили і завмирали на декілька секунд, щоб їх не можна було спалити. Так, ну, я скажу, їх можна і вилавлять, просто так в посадку виносить якийсь унітаз, ставить і ждать, коли вони підійдуть на нього і або стиральну машину, знаєте? Маска для росіян. Може, це там і рот не вийде, буде діли, буде ще між собою драться. Це вертольот продати, знаєш, за це? Все, подякували за цей. Все, гарного вам дня, щасливого.